Першими стартували учасники категорії 12-14 років. Катерина Гончар 7 років займається веслуванням на байдарках. У цих змаганнях участь бере вдруге. Я вражена від того, що якби все добре в мене вийшло, все без ніяких проблем. Просто бачила кільце і почала нырять як можна глибше. Максим Бублик 2 роки займається акватлоном. Розповідає, як готувався до змагань. Спочатку ми робимо розмінку. Це на суші Розминку на все тіло, потім віджимання, присідання та розтяжка. Потім ми заходимо у воду. У воді ми спочатку робимо найчастіше 20 басейнів. Після цього ми робимо гірки, дзигу і пірнання. Змагаються 10 команд. Це буде секція акватлона Федерації підводної діяльності. Це буде секція акватлон Федерації підводної діяльності, але також у нас присутня тут спортивна школа байдарки, комунарівець присутній, присутня школа вищої спортивної майстерності. Всього бере участь 150 чоловік, з них 60 спортсменів, 25 суддів, інші інструктори та тренери. За безпекою на воді слідкують працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Спортсмени змагаються на 4 дистанціях. Зараз триває естафета 5 кілець. Потрібно змагатися на швидкість, так само нирнути, але вже на трохи меншу глибину, на 3 метри. Дістати спеціальну ленточку і вернутися на лінію старту. І так зробити 2 рази. Потім буде відпрацьовуватися елементарні вправи по порятунку людини на воді. Тобто будемо кидати рятувальне кільце, кінець Олександрова і безпосереднє рятування постраждалого, власних і маски. Ну і на завершення буде стикові поєдинки по акватлону, боротьба під водою. Учасники змагаються командами та самостійно. Кільця, фішки і порятунок на воді – це командні. Там робота в команді, 3 людини імітують рятувальний пост. Як вони взаємодіють між собою. Дистанція акватлон – це особистий залік і кращий результат члена команди йде в командний залік команді. Кошти на кубки, медалі та грамоти для переможців виділили у міському управлінні у справах фізичної культури та спорту. Також учасники отримали кубки та подарунки від представників Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.